Самого добрячого всім дня, самим найкращим величезний привіт, анонс акцій в магазині ТБ з 20 по 26 березня включно. Сьогодні буде трошки такий незвичний анонс, я буду показувати продукти в магазині. Стару ціну ви бачите, ну ціну без акції ви бачите на екрані. Наприклад, ось цей кетчуп зараз 32 гривні 50 копійок, 250 грамів. Але з 20 числа він буде 24 гривні 30 копійок. Кетчуп до шашлику також 24.30. І кетчуп з оливками від приправка 26.90, вибачаюсь. Також в акції буде соуси від торгової марки Руна, 485 грамів, ціну бачите на екрані. Акційна буде ціна 37 гривень 50 копійок. Так, ну тут у нас огірки Кракус по ціні крила літака 118.90, 920 грамів. І в акції їх ціна буде 92 гривні 90 копійок. Я хочу подякувати всім за ваші коментарі. Величезне дякую. І за ваші вподобайки. Дякую вам велике. Майонези. В акції будуть майонези від Щедро. 400 грамів. Де вони є? Ось вони є. Акційна ціна 33 гривні 50 копійок, 400 грам. Також в акції буде провансаль подушка вагою 300 грамів. Акційна ціна 26 гривень 50 копійок. Також буде в акції соус сирний від Щедро 27.90, в акції буде 18 гривень 30 копійок. Так, ну цю ковбаску всі знають, до пюрешки від своєї лінії 500 грамів. Зараз вона 102 гривні, в акції ціна 60 гривень 90 копійок. В акції буде філе куряче від своєї лінії. Ціна за кілограм зараз 28, і в акції буде 209 гривень 90 копійок. Так, зверніть увагу, з'явилася ось така новинка на полицях в магазині АТБ. Це паштет. Паштет з печінкою свинячою. Вага 130 грамів, він зараз 39.50. І 20 березня ціна буде його зі знижкою 29 гривень 50 копійок. Також бачу новинка, паштет з м'ясом. Так, паштет з м'ясом гусячим. 31 гривня 50 копійок, зараз він 130 грамів. І буде в акції 24 гривні 50 копійок. Так, ось ці приправи від торгової марки «Приправка». Хороші, дуже хороші, тут велика вага. До риби, до курки та до шашлику будуть в акції. Зараз вони по 37.60. В акції будуть 22 гривні 40 копійок до шашлику, до курки та до риби. Зверніть увагу. А оцю приправу я колись брав. І, до речі, робив отак, як за рецептом, на зворотному стороні упаковки. Тут є два види. Дуже також смачні. Правда, тут незручно поскладали так. Спробуйте, дуже смачна оця, зробити картоплю, запекти, дуже смачно виходить вона, теж приправка. В акції будуть ось ці ще приправи від приправка також, о, є дві. Дивіться, це такі, можна сказати, новинки, нещодавно вони з'явились на ринку, чікен нагетси та хрусткі крильця. Вони також будуть зі знижкою 120 грамів, зараз 38.90, в акції вони будуть зі знижкою 40%. 23 гривні. Хочу, щоб ви звернули увагу, будуть в акції пельмені від торгової марки «Три ведмеді».
мішутка. Це у нас йде з м'ясом телятини. Вони будуть по 64,90. 450 грамів. Так, 650 грамів з м'ясом індички 83,90. Зараз вони 140 гривень. І тут йдуть філейні 650 грамів. Вони також будуть з хорошою знижкою 40%. Тобто 75,90. Зараз вони 127,60. А ось вареники мішутка вагою 450 грамів. Також можна придбати зі знижкою 40%. Зараз їх ціна 46,50. В акції будуть зі знижкою 30 гривень 90 копійок. . 63% жирності. Масло від ферма 180 грамів також буде в акції 52 гривні 50 копійок. Зараз його ціна 70 гривень. Із молочних продуктів буде сметана від своєї лінії 15% жирності, 400 грамів. Вона буде в акції зараз 37,50. 29,90 зі знижкою 20%. Кефір 2,5% жирності від ферма. 840 грамів, 46,90 зі знижкою можна буде придбати за 34,90. В акції буде фелата. Вага 230 грамів, 67,90. Акційна ціна 46,90, знижка 30%. Також в акції будуть сири Радамер 150 грамів з кибочками. Зараз 77,50. В акції буде ціна його 77,50, да, я сказав. А 57,90 буде його ціна зі знижкою. Цей сир також буде зі знижкою 51 гривня 90 копійок. Молоко від Просто Наше 2,5% жирності можна буде придбати за 35,90, 870 грамів. В акції буде сир кисломолочний 350 грамів від Своя Лінія. Так, 5% жирності буде в ціні по 46,90. І сир кисломолочний 9% жирності 51 гривня. Від Данон будуть йогурти ось ці в акції з цими кульками. Зараз вони 30 гривень 50 копійок. В акції можна буде придбати за 21 гривню 90 копійок. З будь-які смаки. 30% знижка, да. Також 30% знижка буде на Danone Activia вагою 290 грамів. Зараз 27,90. Зі знижкою буде ціна 19,50. Так, зверніть увагу, хто хоче похрустіти. Ось такі будуть в акції снеки. 13,90. Для пухнастиків в акції буде Шеба пауч-пакет. Зараз він 23 гривні. В акції буде ціна 15,90. Також зі знижкою буде сухий корм. Клуб 4 лапи вагою 330 грамів. Зараз він 70 гривень 70 копійок. Можна буде придбати зі знижкою 20%, 55 гривень 90 копійок. Для дорослих собак ось ця консерва буде в акції. Зараз 37,60, в акції 29,90, вага 415 грамів. Хто полюбляє світоч, ось цей буде зі знижкою 31 гривня 90 копійок. Так, і ще буде тірамісу зі знижкою 30 гривень 30 копійок.
Дуже хороша ціна буде на шоколад від Millennium Very Pari. Знижка на нього буде 40%. І ціна буде його 21 гривня 50 копійок. Кому стане у пригоді коробка цукірок вагою 250 грамів, то велика вага від Millennium Riviera. Її можна буде придбати за 142 гривні. Вафельки Артек від своєї лінії будуть по 9,90. А ось шоколад Кіткат можна буде придбати зі знижкою 40% за 22 гривні 50 копійок. Так, хочу вам розказати, що цукерки на вагу також будуть в акції. Ось, наприклад, червоний мак від своя лінія буде по 16 гривень за 100 грамів. А от хто полюбляє шарм? Я полюбляю шарм. Зараз він майже 31 гривня за 100 грамів, але можна буде придбати його зі знижкою 20% 24,70. Також буде зі знижкою печиво Орео у великій упаковці. Зараз він 60 гривень 60 копійок. Можна буде придбати за 41 гривню зі знижкою 30%. Хто полюбляє газбульку чорну, а пепсі можна придбати буде за 33 гривні, знижка 40%. Дуже хороша ціна, також зверніть увагу. Напій від Біола, що тут у нас, Чамбо, також 2 літри йде, 2 літра, 34,90, зі знижкою можна буде придбати за 22 гривні 90 копійок, знижка 35%. Хто полюбляє булгур, буде також зі знижкою. Ось цей 500 грамів, 25 гривень, 50 копійок, зі знижкою 30%. Так, ось цей відбірний Геркулес, а також буде зі знижкою. Вага тут його 500 грамів, 24,50 зі знижкою. Так, хто хоче похрумтіти на кіношку «Арахіс Біг Боб» зі смаком сметани та зеленю. Вага 60 грамів, буде ціна 16,90. А ви вже бачили, з'явились креветки, це як новинка йде. Так, ну своя лінія була, а от розумний вибір нещодавно з'явилися. Вони також позначені зеленим цінником. А в акції будуть креветки від своя лінія по 186 гривень. Від своя лінія. Зараз їх ціна майже 252 гривні. Також в акції будуть ось ці креветки. Так, вони йдуть вагою 200 грамів. Сніжний краб від Водний світ. 74,50, 47 гривень буде їх ціна зі знижкою. 35% знижки. Зі знижкою буде кава Карт Нуар вагою 140 грамів. Знижка 40%, 140. Так, ну я ж, мабуть, не проснувся. А, вибачаюсь, ціна буде його 180 гривень. Я дійсно ще не проснувся, тому встав дуже рано, і тому ще такі помилки в мене, вибачайте. Також буде в акції кава Монарх вагою 200 грамів. Зараз 314 майже. І можна буде придбати зі знижкою 40%, 195 гривень. В акції буде Якобс Монарх Класік, 230 грамів, зі знижкою 40%, 94,90. А ось Якобс Монарх у зернах, вагою тут цілий кілограм, також можна придбати зі знижкою 40%. 389,90. Хто полюбляє чай від Deluxe, він буде зараз також зі знижкою по ціні 37,90 та 43 гривні, в залежності від смаку, тому що від Deluxe є дуже-дуже багато різних смаків. В акції буде пиво від Оболонь, упаковка йде 4 банки по пів літри. Зараз 115,80, можна буде придбати за 69 гривень 40 копійок.
Так, ось таке пиво чернігівське міцне, цілий літр, зараз 48,40, і можна буде придбати його зі знижкою 29 гривень 40 копійок. Також в акції буде пиво біле, львівське, Лев, вага тут літр 120 грамів, ціна буде зі знижкою 31 гривня 90 копійок. Пиво від Розумний Вибір, світле, літр 250, можна буде придбати його за 41 гривню 90 копійок. Також в акції буде горілка українська класична, пів літри, 89 гривень 40 копійок. Віскі шотландський, купажований, 700 грамів. Можна буде придбати за 250 гривень. Ось такий, можна сказати, навіть, да, презентабельний бренді. 5 років у коробці. Астафян. Півлітровий, 330 гривень зараз. Можна буде придбати в акції за 245 гривень. В АТБ буде хороша знижка з 20 березня на зубні пасти Sensodent. Знижка 40%, отже можна буде придбати будь-яку зі знижкою 40%. 40, 70 та 76 гривень. Зі знижкою 30% будуть серветки вологі в упаковці 120 штук, 32 гривні. Жіноча гігієна. В ціні буде лише 20 гривень, 20 штук в упаковці. В акції будуть підгузки від Huggies. Так, ось ці. По 385 гривень. За 95 гривень можна буде придбати ось цей гель для прання Power Deluxe Washing Free. 2 кілограми тут. І також в акції буде порошок Savex вагою 3 кг, Fresh та Color, 245 гривень буде його ціна зі знижкою. Я вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я, всього-всього вам найкращого.